Ми називаємось «Три кроки в ніч». Всі питають, чому так. То питання справді цікаве, але я вам не скажу, чому так, бо версії кожен раз міняються. Ми кожен раз по-іншому це пояснюємо. В кожнім разі, зараз ми вже теж перебуваємо за 3 кроки в ніч. В плані суто хронологічному. Тобто ми справді граємо в певному сенсі вечірню музику. Отже, Леся Українка, невже? Хотіла лише додати, що ось цей струмочок, який тут звучить, нагадує Воркут, в якому Леся Українка побувала, і ми там також побували, відчули ось цю її поезію, її там відпочинок. І нехай цей струмочок, що тут звучить, створить також вам певну таку атмосферу, в яку зануримось разом з музикою. Зайшлись ми плачем мої струни і сміхом дитячим заграли. Невже моя пісня не хвиля, невже моя пісня не хвиля? Невже моя пісня не хвиля, невже?
зараз заходимо це. Це було приклади ніч. Марічка, Назар, Данило, я називаю Світло і ще тут є Віталій, звукорежисерша, з якого все, що не мало сенсу, бо це би нічого не пишуть. Дякуємо управлінню культури міської ради за цю нагоду зустрічі і чекайте нас і побачимось.